Савко, хто тобі такого задніх ніс? Ти що, до відьми Мар'яни ходив свататися? Вгадали, вгадали. Ай-яй-яй-яй-яй. Та такий гарбуз, Савко. За 7 днів у тебе весь розум з голови висмоктав. Ану, дай я подивлюся на твою раду. Та чого ще вас не дивись навчати? Чого ви лізете? Я чоловік опитний.